Сотня перших телефонних абонентів з'явилися у Дніпропетровську, тоді ще Катеринославі, 120 років тому. Щасливцями стали мешканці сучасного проспекту Карла Маркса, тоді Катеринославського. Перші розмови телефоном інколи навіть були небезпечними. Зокрема, заборонялися використовувати апарати під час грози. А ось цій давній моделі блискавки не загрожували. На то время это был достаточно такой прорывное изобретение, так как он мог использовать телеграфные линии для того, чтобы люди могли общаться. Потому что на то время телеграф был намного дешевле, линии дешевле были, и они уже были проложены. Для того, чтобы проложить телефонные линии, нужно было выделить очень много средств. Говорити про суцільну телефонізацію населення Дніпропетровщини можна тільки з 80-х років минулого століття. Тоді стаціонарні апарати були чи не в кожній оселі. Пан Микола згадує часи, коли сам був підлітком. З батьками тоді доводилося укладати справжні угоди щодня. Був договор такий, там 5 вечора вдома. Якщо там 5-10 хвилин опоздав, вже ай-яй-яй. Тобто була відповідальність, дисципліна в плані, тобто сказав батькам, да? Где-то стратил 5-10 минут, получил, нагоняй, так сказать. Ну, как бы дисциплинировал, конечно. Чоловік тепер і сам батько. Уявити побут, у якому 13-річній донеці не можна зателефонувати будь-коли, сьогодні пан Микола не в змозі. Він і свою стареньку мати, яка мешкає у далекому селі, нещодавно долучив до мобільного зв'язку. Як жити взагалі без телефона, не розуміє. Наталя ж студентка, приїхала до Дніпропетровська складати вступні іспити. Просимо уявити ситуацію. Зв'язок раптом зникає. Що буде? Моя мама сюди приїде. И найдет меня. А так, я, если честно, буду не против отказаться от телефона. Ну, мені надоїдає. Сучасний телефон – гаджет багатофункційний. Там і музика, і інтернет, і фотокамера, а ще безліч корисних додатків. Та от Ілля зізнається, постійна доступність інколи дуже дратує. І викинути мобілку час від часу куртить. Буде проще, не буде лишніх телефонних дзвінків, коли не потрібно. Ну, а взагалі, телефон дуже нужная вещь, потому что всегда нужно с кем-то связаться. Люди многие находятся в других городах и очень быстро связаться только по телефону. Аби з'єднатися з іншим містом, колись треба було їхати до станції, замовляти розмову. Абонента ж заздалегідь попереджувати телеграмою. Для сучасних людей це екзотика. На музейні експонати, якими стали технічні наробки останніх 120 років, дивляться як на копалини. Тепер навіть стаціонарні телефони зустріти у побуті непросто. А от довідатися про історію телефонного зв'язку Дніпропетровщини можна у музеї імені Яворницького. Тут з нагоди ювілейного року працює відкрита виставка. Але Сергій Толкач, новини 9 каналу.